Зовні це звичайний житловий будинок, розташований в одному зі спальних районів Харкова. Але всередині, як здається мешканцям, це справжній будинок страху. Тут вже другий місяць поспіль людей тероризують клопи. 65-річна Наталя була змушена витратити неабиякі кошти на різні препарати та отруту, які вона з пенсії відкладала для придбання харчів на зиму. Але остаточно, говорить пенсіонерка, клопів здихатись так і не вдалося. Прийшлося віддирати обої, віддирали, під ними клопи прям тучами. Я этот ковер вот так свернула и вытянула. Я клопов толком никогда не видела, уже жизнь прожила. Від кровопивців потерпає декілька поверхів будинку. Сусідка Наталі Карина розповідає, що після того, як її сина покусали ці паразити, він почав хворіти. Його стан здоров'я істотно погіршився. Карина каже, у 21-му сторіччі навіть уявити не могла, що доведеться зіткнутися із клопами. У мене дитина не болів 3 роки. І тільки як почали кусати клопи, вже не можемо його вилічити місяць. Вони, мабуть, дуже сильно ослабили імунітет. Очень сильно чесался, были такие прыщички, мы путали их с комарами. В то время еще комары летали, и сначала не могли понять, что это. Люди запевняють, проблеми з клопами почались після того, як комунальники провели планову дезінфекцію підвального приміщення. Звідти шкідники поповзли на верхні поверхи. Мешканці кажуть, неодноразово зверталися по допомогу до жилкомсервісу, звідки їх відправили у фірму «Чистий дім». Та і після їхнього приїзду, кажуть люди, паразити так і не зникли. В свою В чергу у чистому домі підтвердили, у них дійсно є контракти з жилкомсервісом, але вони опікуються тільки підвалами та цокольними поверхами, а до квартир не мають жодного відношення. На друге звернення до комунальників мешканцям відповіли, що ніяк допомогти їм не зможуть, бо їх помешкання – приватна власність. Тож турбуватися вони про них повинні самі. Начальник районного відділку жилкомсервіса Ігор Барков спілкуватися з журналістами навідріз відмовився. Навіть на прості питання реагував дуже агресивно. Прошу. Зачем вы меня так вытолкнули? Не, ну просто я прошу. Туда вам. Не надо снимать. Камеру не трогайте. Не снимайте, идите, возьмите разрешение в жилкомсервисе и приходите вместе с ними снимать. Какое разрешение? Нам не нужно разрешение. Більше того, Ігор Барков взагалі каже, що про проблему з клопами у будинку з його дільниці чує вперше. А люди тим часом продовжують потерпати від атак паразитів та не знають, хто може їм допомогти із такою середньовічною проблемою. Олександр Онжаренко, Михайло Воронков, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості.